Найважливіший документ року затвердили у Верховній Раді. Завдяки йому ми знаємо, наприклад, наскільки зростуть наші зарплати та стипендії студентів, яким має бути курс долара і скільки наших грошей витратять на великі і маленькі будівництва. Про бюджет України на весь наступний рік – далі в сюжеті. Головний кошторис країни залишається приблизно таким самим, як і бюджет 2021 року. Тобто без особливого економічного та соціального зростання. Головні цифри такі. Доходи порівняно з бюджетом минулого року зросли на понад 170 мільярдів. Дефіцит – 3,5% від ВВП. Це означає, що ми будемо менше позичати. Інфляцію, тобто зниження вартості грошей, що призводить до зростання цін, закладають на рівні 6,2%. Ну а долар, прогнозують, буде менше 29 гривень. Це бюджет статус-кво, який не змінює принципово нічого в нашій економічній, соціальній системі. Тобто те, що є в цьому році, в принципі, буде і в наступному році. На що ж витрачатимуть бюджет? Та чи вистачить коштів? Бюджет 2022 року передбачає невелике підвищення соціальних стандартів. Мінімальна зарплатня з 1 грудня зросла до 6500 гривень. Це ще було закладено в бюджет минулого року. І наступне підвищення, згідно вже нового кошториса, планують аж в жовтні 2022 року. Тоді вона зросте ще на 200 гривень. Ну а прожитковий мінімум зросте навіть не на 200 гривень. Не особливо зрадіють підвищенням і пенсіонери. Мінімальна пенсія ледве перевищить 2 тисячі гривень. Інфляція десь 10-11% за підсумками року буде, що в принципі виходить на те, що рівень життя пенсіонерів, навіть попри те, що пенсійний фонд в бюджеті 2022 року розширили на 40 мільярдів гривень, він недостатній, щоб підтримувати поточний мінімальний рівень життя. Пріоритетом нового кошторису є охорона здоров'я. Урядовці заклали на цей напрямок в бюджеті 194 мільярда. І в Кабміні запевняють, цього достатньо для підвищення зарплати працівникам охорони здоров'я. Відтепер лікар має заробляти не менше 20 тисяч гривень. Молодший медперсонал – 13,5 тисяч. Але є і інша сторона медалі. Після підвищення зарплат лікарям представники інших професій можуть заговорити про нерівність у зарплатах, застерігають експерти. Ну, як може існувати держава, де лікар отримує 23, а педагог 10? Чи професор університету 16-17 тисяч? Тобто абсурдні пропорції. На безпеку та оборону виділили 323 мільярда гривень. Але не всі ці гроші отримують армійці. На саму оборону піде рекордні, але недостатні для військових 133 мільярди. Міністр оборони Олексій Резніков вже наголосив, грошей на підвищення зарплат військовослужбовцям не вистачає. Позитив – 5 мільярдів піде на забезпечення житлом ветеранів АТО. Із понад 300 мільярдів 100 мільярдів отримає МВС, 388 мільйонів – РНБО. Це рекордні гроші для координаційного центру. Я би, звичайно, збільшив би ці витрати і скоротив би витрати на всі інші силові структури. А на Міністерство оборони давав би більше, тому що загроза від Кремля досить реальна. Згідно із кошторисом, Міністерство освіти отримує від уряду 153 мільярди. Це більше, ніж в минулому році на 14,5 мільярдів, але також недостатньо. Гроші підуть, зокрема, на збільшення студентських стипендій. Є гроші і на будівництво президентського університету. 124 мільярда гривень урядовці виділили на дороги. А от грошима на субсидії урядовці обділили, кажуть експерти. На виплати в наступному році виділили 38 мільярдів. Стільки ж закладали і цього року. Але їх не вистачило. Є великі побоювання, пов'язані з так званою статтею видатків на ЖКХ, які залишені на рівні 38 мільярдів.
Хоча навіть цього року вже розширено бюджет з 36 мільярдів до 47 мільярдів. Але є і позитив у головному кошторисі країни. В наступному році Україна купуватиме найдорожчі у світі препарати, необхідні для лікування дітей з спінальною м'язовою атрофією. В Україні на неї страждають понад 200 дітей. Щоб врятувати життя дитині, достатньо зробити одноразовий укол. І тепер в бюджеті є гроші. На це заклали 300 мільйонів гривень. І хоч цього недостатньо, щоб вилікувати всіх дітей в Україні, це початок чогось світлого.